американські пиццебулі. Ми тільки що дискутували на дворі, що вегетаційний період 95 днів. Такі цибулі, виходить, в наших кліматичних умовах, вони виходить трішечки пізніші за самі ранні, за ультраранні. Але при цьому вони мають всі властивості цибулі для зберігання. Достатньо, дивіться, сухих речовин, потужну високу врожайність і при тому короткий вегетаційний період. В нашій лінійці гібридів ми спеціально презентуємо вам, що, наприклад, гібриди з коротшим вегетаційним періодом ви можете відкласти на пізніший посів. Вони також встигають, також виходить. Значить, гібрид Шерман – це новинка. Керівник господарства «Юхагропереробка» Юрій ось сидить, пробував в цьому році цей гібрид. Себе показав він непогано. Значить, в таких важких умовах. Так, Юрій? Що можна сказати? Що? Пюро сохранилось повністю, ідеально. Пюро положила первым із ассортимента. Не пухол. Потужний восковий налід. Кількість листа більша, ніж в інших цибулинах. Встиг розкачатися за цей короткий період. Все-таки, так? Встиг розкачатися і все. От ви чуєте практичний досвід випробування, використання. Будь ласка, гібрид комерційний в нашій лінійці. Зверніть на нього увагу. Раніше ми, коли ви пам'ятаєте, займалися потужно цибулею сіянкою, ми завозили також і цей гібрид в виді сівка сіянки. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.